роди. Є жіночі, якщо це вона, наприклад, подушка. Це ж не він, ні, це вона. А стіл? Це у нас він, тобто чоловічий рід. А якщо у нас буде какао? Какао, це він чи вона? Вона. Вона какао? Він. Він какао? Це середній рід, так? Воно. І не він, і не вона. Щось посерединки. Воно. Давайте ми з вами оці пірамідки подивимося і спробуємо рід визначити. Беремо по одній карті. Поріночка, який в тебе рід? Іва, поклади, будь ласка, подушечку. Дерево. Це вона? Дерево. Думаємо, чоловічий, жіночий чи середній? Дерево. Це воно. Який у нас рід буде? Вона. Підожди, підожди. Поліночка, який у нас буде рід, якщо воно? Середній. Так, Вікуль. Зайчик. Вона. Вона? Зайчик? Вон. Він. Чоловічий рід. Він. Єва? Він. Правильно, їжачок. Він. Тобі це, тобі ось це, тобі ось це. О, ягунка. А ну-ка, Поліночка, який в тебе рід? Чоловічий, жіночий чи середній? Жаба. Це він чи вона, чи воно? Він. Він? Жаба? Я з мамою прийшла. Я бачила. Давайте думати. Він, вона чи воно? Жаба. Вона жаба. Який рід? Жіночий. Єва, улыбаюся. Єва, вишня. Вишня. Вона. Умніця, вона. Вікулечка, сова. Він. То чого ж це він? Вона, вона, сова. Єва, що там ти робиш весь час під партою, ну? Так, тримай, тобі буде ліжко, тобі парасолька, а тобі буде відро. Так, Вікуль, ліжко. Який у нас буде рід? Ліжко. Ліжко, вона. Воно, ліжко, воно. Воно. Правильно, відро, воно, парасолька. Вона, все правильно, не бійся, Поліночка. Так, стілець, капелюх, жук. Жук, які нас роди тут з вами? Давай, Вікуль. Я. Підожди, Вікуль. Капелюх. Думаємо, він, вона чи воно? Він. Правильно, він, Поліночка, жук. Жук. Не вона, а Аве. Аве. Точніше. Він. Правильно, він. Єва, стілець. Він. Він, добре. Так, лялька, песик, грибочок. Так, який у нас зараз з вами рід? Я. Давай. Я. Вона. Він. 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 Ну, молодці, давайте. Тепер з м'ячиком трішки пограємо. Завдання те ж саме. Я вам кажу слово, а ви мені рід. Добре? Так. Ставимо. А ми рідну картошку поіграємо? А тут не цікаво буде в гарячу картоплю. Ну, може трішки пізніше пограємо. Так, Єва, картина. Вона. Вона. Дідусь. Він. Він. Кішка. Вона. Миша. Вона. Цуценя. Він. Цуценя. А ми не знаємо, він це чи воно. Це буде? Воно, цуценя. А в мене цуценя, тупо... Вікуля, ніс. Ніс. Він. Правильно, він. Так, щока. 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 Вона. Правильно, вона. Нога. Вона. А не підслухай нікого, сама думай, нога. Вона. Вона. Вона нога. Куртка. Він. На англійському було стільки багато дітей. Да? Куртка. Куртка. Вона. Вона. Єва, море.
Воно. Правильно, воно. Какао. Добре. Тепер трішки згадаємо мало людей. Ну, добре. Добре. Десятки. Ось я пам'ятаю. Так. Не важливо. Тримай, тримайте, тримайте. Так, давайте назвемо наші десятки всі по порядку. І так. Один, десять. Десять. Двадцять. Тридцять. Сорок. П'ятдесят. Шістдесят. Сімдесят. Вісімдесят. Дев'яносто. Сто. А тепер в зворотному порядку порахуємо. Давайте. Сто. Дев'яносто. Самі-самі. Вісімсот. 800. Нема там 800. 80. 70. 60. 50. 40. 30. 20. Якось для кого я показую? 10. Так, ну добре. Ми їх порахували, тепер будемо будиночки складати, добре? Так, Єва, тобі буде будиночок 60. Скільки в нас буде поверхів? 6. Тримай. Полін, тебе буде 80. Скільки буде поверхів? 8. Артем, у тебе буде будиночок 70. Скільки буде поверхів? 7 поверхів. Вікуль, а в тебе буде 50. Скільки буде поверхів? 5 поверхів. Тримаємо свої дахи і йдемо на підлогу. На коврику будемо розкладати наші з вами. Ой, домик. Так, будиночки. Так. Так, обережно. Так, давайте беремо картки і розкладемо наші будиночки. Це мій будинок. Зараз будемо дивити, що там склала. Так. Давай порахуємо, Єва, твої поверхи. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Молодець, шість поверхів. Так, Вікуля, давай твої рахувати. Вікуль, давай рахувати. А скільки тобі треба поверхів? П'ять. Вікуля, зачекай, скільки тобі треба було поверхів? П'ять. Скільки? П'ять. П'ять. А рахуй, скільки в тебе? Один, два, три, чотири, п'ять. Ну, забирай лишні. Ось так, п'ять поверхів. Так, Артем, давай порахуємо п'ять. Твої поверхи. Я склала. Один, два, три, чотири, п'ять. Це сім. Сім поверхів. Молодець. Поліночка. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Сім, вісім. Вісім поверхів. Молодці. Тепер збираємо мені назад всі поверхи. Дашки окремо. Так. І сідаємо по місцях. Так. По місцях сідайте. Зараз я все заберу. Так, давай сюди. Отак, молодці. Давай. Так. Тепер ми з вами спробуємо придумати назву до картинки. Ми для вас є багато цікавих картинок. Ой, зачепилися один за одну. І ми для них придумаємо назву. Так, ось ціла коробка. Так, а ну-ка. Ми з вами колись таке вже робили, пам'ятаєте? Я знаю. Назва – це два або три слова. Дівчатка, назва – це два або три слова, які нам говорять, що там відбувається. Так? Так, ну давай. Тяжелий слон. Важкий слон. Полін. Ні, я сказав тяжелий. А це є важкий, тяжелий. Дівчатка не повірила своїм глазам. Так, дівчинка дивується, ми скажемо, так? Сидьте, будь ласка, на стільці. Дівчинка дивується. Вікуль, яку ти можеш назву придумати? Автомобіль не може поїхати. Ну,
добре. Автомобіль не може поїхати. Артем, яку назву придумаємо? А там два одинакові вдома. Ні, ну ми говоримо назву, тобто що на малюнку відбувається? Що тут відбувається? Здивована дівчинка. Дівчинка, да? Здивована дівчинка. Так, ну давай, Артем, нам придумаєш наступну. Назву. Я. Артем, давай назву для цієї картинки. Ясно. Ти скажи зараз. Як ми назвемо цю картинку? На небі зірки всякі. Зоряне небо. Угу. Я. Давай. Спокійна ніч. Добре. Можна я скажу? Давай. Тато показує своїм дітям, як красиво на небі. Ось так, сім'я милується небом, так? Щоб було менше слів. Вікулечка, яку назву? Дівчинка дивиться оце. Дівчинка знайомиться з телескопом. А мені подарує дівчинка на день рождения. Телескоп, так? Да? Чудово. О, яка картинка цікава. Я. Жадіна. Одним словом, так? Да? Жадіна. Говядина. Ясно. Говядина. Соляна. Дівчатка. Артем, яку ти можеш назву придумати? Сердита дівчинка. Сердита дівчинка, або жадібна дівчинка. Добре, наступний. Я. Підожди, я. Підожди, Вікуль, яку назву придумаємо? Я. Щас. Ти її в голівці тримаєш? Я знаю. Обнімаю бабушку. Добре, давай. Хороші дітки. Хороші дітки. Артем, яку ти можеш назву придумати? Веселі дітки. Веселі дітки. Полін. Ясно. У мене бабуся заболіла сьогодні. Ой, бідняшка. І кашель. Соблю. Улюблена бабуся, так? Або бабуся приїхала. Добре. Ну і... останню візьмемо. А от це, коли я була... Я ходила на підготовку, то есть на підготовку. На англійську мову? Ні, коли я ходила на отработку, ми таку картинку изучали. Ясно. Ну що, дівчатка, як назвемо картинку і хлопчика? Я. Хлопчик боїться. Правильно, хлопчик. Боягуз. Буде темнота вокруг. Да, на круги темно. І ось. А йому здається, що лампа ніби монстр, так? А вона це гласимо. Правильно. Так, ну добре, досить. Да. Тепер ми з вами пограємо з паличками. Паличками, так. Давайте трійку спробуємо зробити. Я все. Похоже на букву Е. Ти знає. Угу, трійка. Вікулечка, в тебе була вісімочка, а ми з неї робимо трійку. Оп. Оп. А тетя мені оп. Не нужно. Вот вам твой. Вікуль, давай, забери, будь ласка, дві палички, щоб в тебе вийшла трійка. Це вам. Ой, дякую. Вікуль, давай, дві палички заберемо, щоб вийшла циферка 3. Вікуля. Ну, дивися. Це забрали, це циферка 3. Знову вісімку склали. Склали вісімку. І зробимо циферку 5. Циферку 5. Угу. Вам треба також забрати кілька паличок. Точніше, дві, да? Щоб вийшла циферка 5. Ось, дивися. Тепер давай робимо п'ятірочку з нею. Ось, смотрите. У тебе 6, Єва, в тебе 6, а треба, щоб було 5. Ні. А ні, не схоже на п'ятірочку. Артем, що там в тебе? Вам не треба забирати палички. У вас є цифра 8. Зробіть всі вісімку. Вісімку. Угу. Зробили вісімку? Так. Ось, а тепер забираємо дві палички так, щоб у вас вийшло 5. Ви, будь ласка. Оп, оп, оп. Вісімка.
Тепер забираємо дві палички. Що буде циферка 5? Раз, два. Все, 5 у нас вийшло. Ні, Полін, роби вісімку спочатку. Вісімку, а потім дві палички забрали. Так, ну добре. Дивіться, які в мене для вас є гарні картинки. Давайте спробуємо скласти ціле слово і його потім прочитати. Ну, спробуй скласти зебру. Давай, стив. Смотрите. Я складу медуза. Не вистачає чогось? Шукай шматочок, якого не вистачає. З. Зебра. Зебра. А в мене медуза. Дивись. Медуза. Добре, Артем, в тебе що? Давай читати. Називай букви. К, О. Як разом буде? К, О. Ко. Ко. Далі. Р, О. Ро. Ва. А разом? Да. Корова. Панда. Все правильно. Шукаємо нове слово. Читай. Читай. Ко. Хто? Давай ще раз. Коала. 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 Коала шмалала. А де другий кусок медузи? А в кого медуза залишилася? Ні. Де ж ми потеряли медузку? А може впала на підлогу? Ні? Ні, а? Полін, у тебе тільки два шматочки. А, це ж усе, Артема. Артема, на постельку. Так. Давай читати. О, я буду муху. Давай читати. Ко. Ріжечка. Але це незвичайний їжачок. Він любить їсти незвичайну їжу. Яблуки. Сьогодні йому хочеться з'їсти щось скляне. Які у нас бувають скляні предмети? Давайте його по... Називаємо скляні предмети, бо їжачок сьогодні хоче з'їсти тільки скляне щось. Скляне яблуко. Банка. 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 Чудово. Ще, ще була скляна. Чашка. Чашка. Чайник. Миска. Ну добре, заварник, так? Да? Миска. Чайник. Миска скляна. Блюдо може бути скляне, але не миска. Що ще буває скляне? Я. Давай. Стакан. Добре, стакан. Чайник. Казали вже. Я. Зеркало. Зеркало. Стекло. Клади. Стекло. Добре. Поліночка, що ще було скляним? Може вдома щось є скляне, згадуємо? Стекло. Оце. Стекло. Тепер їжачок наш наївся скляного, тепер хоче чогось дерев'яного. Що було дерев'яного? Дерево. Дерево. Артем, Віка сказала, де дерево. Давай, давай інше. Що буває ще дерев'яним? Я знаю. Давайте. Шкаф-купе. Дверь. Шкаф-купе, ну добре. Я. Добре. Я. Стіл. Артем, давай щось інше думай. Дверь. Що? Дивай, сядь, будь ласка, за стіл. Дверь. Двері. Давай спрохання, не викрикувати, добре? Угу. Будемо по черзі відповідати. Я перша. Кого назву? Я перша. Ти завжди перша. Десять. Це саме планета. Жовті, да, сонця. Зелене сонце. Це зелена планета. Супутник. Це мав-зелене. Супутник. Комета. Комета. Так, закриваємо. Я. Закриваємо очі. Відкриваємо. Єва, що, що з ним? Сонце. Ось цього неба, цього неба. Все, стоп. Все, стоп, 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 стоп. Поліночка, що ще не так? Сонце. Яке сонце? Яке? Жовте. Жовтого сонця. Може ще щось зникло? Може ще щось зникло? Повище було. Ось так. Ну, що зникло? Комета. Комета зникла. Все правильно. Так, нічого не чіпаємо. Так, дивимося ще раз, запам'ятуємо. Буде наступний Артем відповідати. Запам'ятали, закриваємо очі. Угу.
Відкриваємо очі. Артем, що змінилося? Сонце. Кабета. Єва. Артем, що змінилось? Називай. Полін, допомагай Артему. Що в нас не так? Я вот этой ракеты не было. Да, все, тебе не было. Все, здесь две одинаковых ракеты. Добре. Помогают. Викуль, что еще у нас не так? Комета была. А вон вона, дивись. Что еще не так? Солнце было жовте, а стало червоне. Забули уже? Так. Уважно дивимося, запам'ятовуємо. Дещо знаку. Тепер Полінка буде відповідати. Закриваємо очі. Відкриваємо очі. Полін, що в нас змінилось? От зірочки не було. Кажемо, з'явилися зірочки. А що зникло? Полінка відповідає зараз. Оце не було. Так, да, це з'явилося. Вікуль, може щось зникло у нас? Оце. Нічого не зникло? Ні. Ні? А мені здається, сонце зникло. Зелене. Зелене, все правильно. Подивились на картинку, запам'ятали. Вікуль, ти наступна відповідаєш. Запам'ятали. Закриваємо очі. Відкриваємо очі. Вікуль, що змінилось? Сонце зелене. Ді. Ні. Зелене. Вікуль відповідає. Ну, друге. Ставилася зала. Так, ну добре, дівчатка, хлопчики, можемо тепер йти додому.